peleando. No nada mi chłopki. Żopot pewno mi chłopki. Nie będę tego robić. Я тебе кушу уже. Ай, папа не разрешал кусать, а. Где кусали? Ты почему кусаешь, я спрашиваю? Где? А ну разберись с Димкой. Да, а ну разберись с Димкой. Поваляй его телефон. Да, ну пусть Димка поговорит. Разберись с Димкой. Да, нам напади на Димку. Ты не закрутил. Врезанный его за руку. Да. Розани Дімку за руку. Іди папі? Ну іди папі. Іди папі на зайка. Ні-ні-ні-ні. Іди папі на зайка. Ну, іди папі поцілюй зайку. Подійди. Не хочу цього говорити. Не йди зайку. Не хочу зайку. Іди сюди, да? Іди. Осторожно, він полізе туди на шкаф. Там же та картина там маленька, наша маленька. Є. Ти гвоздик не прибив? Чого ні? Наругає, щоб він не ліз нашу панель. Щоб не порвав. Good.